Великий волейбол повернувся у Черкаси. Наше місто на два тижні перетворилося на тренувальну базу для юніорської збірної України з волейболу. Тут спортсмени готуються до відбору на чемпіонат Європи. Перші важливі міжнародні зустрічі мають провести на паркеті Палацу спорту «Будівельник». Готовність збірної перевіряла Вікторія Хамаза. На годинку лише 9-та, на паркеті Палацу спорту «Будівельник» кипить робота. На майданчику 16 кращих гравців України. Трехдневный цикл прошел, было 5 тренировок, из них двойные тренировки, 2 раза по 5 часов, 1 раз 3 часа. А в Черкасах у нас этап подготовки к отборочным играм чемпионата Европы. Собрана сборная команда Украины 2001 года рождения. На черкаському паркеті збірники відшліфовують удари, подачі та командну гру. Колектив складається з найпотужніших гравців із Харкова, Дніпра, Києва та Черкас. 16-річний Роман присвятив волейболу останні 9 років. Каже, тут втілює власну мрію. Ну, для мене це велике досягнення, стремився до цього з дитинства, мечтав грати в збірну. Зал отличний, мабуть, один із кращих в Україні. На місцевому паркеті кращі 16-річні гравці країни готуються до міжнародного відбору. Уперше за останні 5 років черкаси приймуть етап чемпіонату Європи з волейболу серед чоловіків. Дуже хотілося нам повернути волейбол, і тому ми розпочинаємо таким рівнем – юнацьким волейболом. Матчі пройдуть у нас з 13 по 15 квітня, переважно всі вечірній час, тому є можливість у всіх черкасців приїхати і підтримати нашу збірну. Уже за тиждень на майданчику Палацу спорту «Будівельник» збірна України протистоятиме найсильнішим волейболістам із Угорщини та Білорусі. Завдання максимуму озвучує 15-річний Богдан. Щоб ми підготувалися до гри, стали дружніше командно, щоб була командна гра, щоб ми показали і зробили перемогу. Тут просто треба, щоб всі виклилися на всі 100%. Волейбольні протистояння стартують 13 квітня о 18 годині. Першу зустріч наша збірна проведе з командою Угорщини. Переможці відбору потраплять до фіналу чемпіонату Європи. Вікторія Хамаза, Владислав Тягун, Віка Спорт.